що ви зрозумієте, чому саме він. Літо розпочинається скептично, небажанням писати вірші та початком осені. Наша круговерть змушує нас боятись нас, бо часом все занадто звично. І треба якомога більше мовчань, щоб слова нарешті перестали кровоточити. Ти входила у вірш цей маленьким дівчам, а виходиш дощем, щоб усі могли тебе бачити. Ну і в мене одразу питання. В принципі, я думаю, що воно скоро стане банальним, але Мар'яна завжди буде змушена на нього відповідати. Зараз взагалі хочеться дискусії щодо того, власне, що в літературі українській є фактично нашестя, навала філологів. Тобто більша кількість поетів, прозаїків – це люди, які так чи інакше пов'язані з філологією. Одні кажуть, що це добре, мовляв, тому що філолог, він є начитаний, він має базу певну культурологічну, тобто він є ширший і глибший в своїх якихось медитаціях і роздумах. Інші кажуть, що це є зле, тому що глибинне вивчення літератури, воно ставить певні рамки. І філолог, він почувається невільним. І, скажімо, не філологи, які пишуть вірші, вони є вільнішими. Тобто, мовляв, є позитив в тому, що коли, скажімо, автором є людина, яка до філології не має нічого. Скажіть, будь ласка, от як у вас, всередині вас пов'язується біологія і поезія? Чи взагалі це речі сумісні? Дякую за таке цікаве питання. Мені дуже хотілося б на нього відповісти так, щоб ви могли це зрозуміти. Так, дійсно, я за фахом біолог. Я закінчила наш Прикарпатський університет у 2012 році. В тому ж році я і поступила в аспірантуру. Те ж самий фах. Чому саме біологія? Оскільки, закінчуючи школу, всі думають, ким я повинен стати. Звісно, була така думка стати філологом. Мене навіть батьки сказали, ти от любиш літературу, воно все тобі подобається, давай. От. Але була і біологія, яка мені здавалась більш практичнішою наукою, більш якоюсь конкретною, ніж філологія. І, можливо, навіть все ж таки більша можливість десь і на роботу влаштуватись, бо все ж таки не будемо ідеалістами. В цьому нам зараз дуже складно. Ось, і ще я ніколи не могла уявити, що я сиджу із отакою купою зошитів, перекази, твори. Я, ну, просто мені до цього не вистачило терпіння. І були слова, які були сказані мені і моїй мамі, вони стали знаковими в моєму житті. Я сказала, якщо я захочу писати, я буду писати і без філологічного факультету. Дослівно було так сказано. Ось, насамперед, з чого все почалося, це з любові до літератури. Я страшенно люблю книги. Книга для мене заміняє абсолютно, ну, в принципі, все. Я дуже люблю читати. Чи прозу, чи вірші. Ну, це якийсь моє певний такий стиль життя. Поступивши на біологічний факультет, який не є дуже легким, ось, воно десь відійшло на другий план, бо потрібно було вчитись, була і латина, була і фізика, була і хімія, тобто десь на літературу не вистачало часу. Але з часом десь вже відчувши себе повноцінним студентом, що десь вже отак осівшись, все ж таки зрозуміла, що треба до цього повернутись. Ви знаєте, я завжди згадую притчу, яка в Біблії написано про таланти, коли Бог роздавав. Ось, а потім прийшов час, і він спитав, от, де ти їв? Той каже, той заховав, той ще десь. І я думаю, Боже мій, ну, а коли я прийду десь в судний день, і ти мені скажеш, я десь тобі дав такий малесенький талант, і де ти його діла? Десь зарила його, так кажучи, тому в мене навіть десь цей момент проскочив. Тому десь біологія з літературою, ну, я не можу казати, що вона пов'язується, чи не пов'язується, тому що навіть саме поезії дуже багато пишуть про природу, описуючи, а природа – це ж та сама біологія, так, дерева, квіти, навіть я це. Я мала глибші, на увазі глибші біологічні процеси, тому що час від часу воно в книжці у нас не проковзується, біологізм, можливо, анатомізм, щось є.
Оскільки я викладач анатомії людини, то все ж таки може десь воно і дає свій якийсь от вплив. Ви знаєте, ще був один такий момент, коли всі ми знаємо Тараса Прохаська, який так само закінчив біологічний факультет тільки Львівського університету, і він по фаху є ботаніка, в нього науковий предмет, так само і в мене. Тобто, я собі думаю, якщо у Прохаського біолог, і от він такий знаний поет, письменник, перепрошую, що мішає, в принципі, мені. Але насправді це якийсь поклик серця. І неважливо, чи ти математик, чи ти філолог, чи ти хімік, чи ти біолог, якщо ти хочеш, десь воно в тобі сидить. І дуже важкі ті періоди, коли хочеш, але насправді не можеш написати, воно щось десь робить тобі якийсь от стоп-сигнал, і не можна пройти далі. А що стосується рамок, які накладає філологія, я, напевно, в цьому погоджуся, оскільки, може, на свій стид і сором, я абсолютно не знаю, що таке ямби, хореї і от, і слава Богу. І оце все, чесно, і навіть мені не хочеться десь якусь оцю теорію вникати. Тобто, мені здається, що поезія – то така річ, що от ти як ти це бачиш, отак ти і це показуєш, а вганяти його десь під якісь римування, правильне, неправильне, десь от щось, мені здається, що воно не надто правильно. Хоча це моя суб'єктивна думка, і я переконана, що не кожен філолог зі мною погодиться. Але є біологія як процес, не побоююсь сказати цього слова, десь кар'єрного зросту поетапно. Є література як творчість, як певний стиль життя. Ось. Власне, з чоловіками-поетами воно завжди якось все простіше. З поетами-жінками традиційно все складно. Чому все складно? Тому що, скажімо, дуже багато дівчаток, юних школярок, студенток, вони пишуть вірші, потім виходять заміж, народжують дітей і на поезії ставлять хрест. І навіть не те, що вони не хочуть писати, начебто і хочуть, а то нема коли, а то чоловік, діти, і так то побут, і потім так якось ця поезія закидається, забувається. Чи не боїтеся ви, що у вас таке буде? І взагалі, як ваша родина ставиться до того, що серед них є поетеса? Боюсь. Чому боюсь? Тому що пишеться тоді, коли десь щось в житті не те. Десь, якщо ти один, абсолютно, воно потік якийсь. Якщо в тебе щось десь, скажімо, не клеїться, так? От десь воно проривається тоді, оце слово, ти хочеш десь це висловити, десь це показати. А якщо в тебе все, слава Богу, добре, воно відходить насправді на задній план. Але так сталося, слава Богу, що мій чоловік так само пише, тобто так само любить літературу, і це само є його хобі, його теж стиль життя, тому що з філологією він абсолютно, він ще далі від філології, аніж я. Що стосується батьків моїх, звичайно, я і мамі, і батькові давала через свої твори, але мама мені каже, ти на мене не ображайся, я не розумію тебе. Ти моя дитина, але все ж таки, щось в тобі є таке, що не піддасться розумінню моєму. Але я її за це пробачаю, вона моя мама, і вона мені, цим, що вона мені говорить, вона мені десь підказує, Мар'яна, давай трошки нижчу планку опусти, можливо, воно і справді є занадто якось так складно. Боюсь, не хочеться втрачати це. Той же ж саме про ці талани притчу, що не хочеться десь це втратити. Це література, я говорю в своєму випадку, це не бажання заробляти на цьому гроші. Це не бажання якоїсь комерції. Це бажання, що тобі десь приходить от звідти, десь воно відкладається в тебе і хочеться про це написати. Хочеться мати щось таке, яке не, звісно, книжка зараз є матеріальна цінність, тому що більшість книг, вони нам і не дуже доступні, тому що приходиш, і воно там коштує, купив би, але бачиш, що воно там коштує якусь таку суму, що ти не можеш віддати. Мені хочеться, щоб мої книжки були доступними, щоб неважливо, чи це буде тверда, чи м'яка обкладинка, чи це буде дуже дорогий тираж, мені хочеться, щоб він був дешевим і доступним. Можливо, хтось не погодиться зі мною, що десь якась
якщо дешева вартість, тобто воно десь занижує статус письменника чи поета. Я з цим не погоджуюся. Мені хочеться, щоб людина прийшла в книгарню, побачила, що є книжка, і побачивши на ціну, каже, от я куплю, тому що я маю за що купити цю книгу, що вона не дуже сильно вдарить по моєму сімейному бюджеті. Мені хочеться, щоб наші книги були набагато і набагато доступнішими. Тому що, якщо ми говоримо про те, що у нас є зараз електронні книги, які я насправді сприйняти не можу. Мені хочеться тримати в руках, мені хочеться десь вдихати той запах, я дуже люблю старі книги. Не хочеться, щоб це відходило на задній план. Так, і нові книги, до речі, теж мають особливий запах, все ж таки є у нас тактильні відчуття, які не заміниш мацанням монітору, планшету і так далі. Ось, Мар'яно, а в мене таке питання, якщо ми вже говорили про батьків, про сприйняття сім'ї, ну от у нас є такий стереотип, що от коли маленька дитинка пише вірші, особливо коли це дівчинка, така вся гламурненька, в платічку з косичками, ще написала вірші до дня народження мами або тата, дідуся чи бабусі, її ставлять на табуретку, і от всі хвалять, боже, от як вона пише гарно вірші, от боже, яка в нас поетеса, тобто це дитяче захоплення, і з часом у нас оця відбувається трансформація, коли кажуть, о боже, вона пише вірші. О Боже, як це складно, о Боже, як це тяжко, тому що знають про трагічну долю поетів часто, що це не є щаслива доля. Ось, чи нема з позиції батьків якогось певного переживання за вашу долю як поета? В сім'ї я одна, в мене немає ні рідних, ні брата, ні сестри. І, звісно, коли одна дитина, прикована увага дуже. Але я дуже вдячна своїм батькам, що вони не ставили мене на те ж саме крісельку розказувати вірші, в незалежності, чи написала його я, чи я його вивчила. Вони ніколи десь, от наша дитина самокраща, так вони казали мені, ти хороша, ми тебе любимо. Але не було такого десь обожнення. Я за це їм щиро вдячна, бо вони давали завжди мені вибір. Вони ніколи не казали мені, ти будеш з тим-то, ти будеш такою-то, такою-то, ти одягнеш те-то й те-то, ти станеш тим-то й тим-то. Не було. Батьки, мені мама завжди говорить, я завжди давала тобі вільне поле дій, тільки щоб я ніколи за тебе не червоніла. І Богу дякувати, воно насправді так є. Дотепер надію, що так і буде. Не було такого, я дуже любила слухати казки, особливо діти, якого вже царство йому небесне його немає. Він так гарно мені читав книги, що він вже прям по 5-6 казок, я дотепер це пам'ятаю. Ось він вже прям засинав, бідненький, я все одно, щоб потермушила, бо дід найкраще з інтонацією читав казки. Я дуже це любила. А що стосується долі, то дуже ж самий даний мені вибір. Не ставлено десь під питанням, от як ти будеш з цим жити. Ти маєш це твоє, і ти з цим живи так, як вважаєш за потрібно. Батьки переживають за мене, звісно, тому що ми далеко зараз не від одного. Тому я народилась у Сваричеві селі, Рожнятівський район, тобто з батьками десь раз на тиждень, може, раз на місяць побачитись. Вони переживають, але з точки зору з того, що я стаю на стежину писання, переживання немає. Добре, а в мене ще питання, і нагадую, що ми також можемо думати над своїми питаннями, оскільки автором найкращого питання буде книжка в подарунок. У мене питання, чоловік пише теж вірші? Так. А чи не думали ви, скажімо, в середньовіччі і потім в літературі епохи Відродження була така практика літературних діалогів? І, власне, один з таких недавніх діалогів, власне, діалог поетичний Лесі Мудрах і Юрія Ковалєва, коли, скажімо, вірш-відповідь і особливість, власне, діалога Ковалєва і Мудрак, власне, чоловік-жінка. Чи не думали ви з чоловіком про видання, власне, ось такої книжки поетичного діалогу? У нас є деякі роботи, які написані разом. Віршовані роботи, верліброві, можна так сказати. У нас є вірші один одному, але це те, що один одному присвята, вона наскільки інтимна, що не хочеться, щоб читав хтось. Тобто воно своє десь отаке святе. Про діалоги, так, десь є така от, не те, що думка, десь воно вже те зерно закинене в родючий ґрунт, надіюсь. Можливо, десь воно так і буде, але
щось точно прогнозувати, сказати, от так дійсно це вийде через 5 років чи через рік, не можна сказати, але будемо надіяти, що можливо все ж таки воно побачить світ. Добре, а чи є запитання? Будь ласка. Ви ще було сказано, що увійшла маленьким дитям. Скільки ж років ви вперше написали вірш і був про що він був? Дякую, ви влучно помітили. Так, чому про дівча і потім про дощ? Як я сказала, що від маленьких років в мене була любов до літератури, але щоб кажу такі писати віршики, і коли кладуть на стілець розказувати, не було. Воно десь написалось, і десь кинулось, і навіть можливо і не збереглось. Але сенс тут писався про маленьке дівча не в плані віку, а в плані того, що почала десь, ну, звичайно, що коли пишеш спочатку, тільки твої друзі десь це бачать, твої там батьки, рідні, десь воно такий обмежене коло твоїх читачів. А потім сталося так, що стався дощ, який побачили всі. Не можна казати, що зараз мене побачили всі, але це вже вийшли на такий рівень, де не тільки найближчі люди, де є люди, які тебе, ну, я не знаю їх, але вони знають мене. От якраз про цей дощ. Що дощ ми бачимо всі, ми його відчуваємо, незалежно чи це наші друзі, вороги, тато, мама, брат, сестра. Тобто була маленьке дівчатко, яке пробувало свої спроби, хотіло щось написати, і от стало дощем, і десь зараз воно от виходить між людьми. Дякую за питання. Ну, у нас є ще одна перевага дощу. Ти його мусиш приймати, ти мусиш мокнути, незалежно від того, хочеш ти, не хочеш. Дощ – це те, що не можна скасувати. Сподіваюсь, для вас поезія Мар'яни Радечі буде те, власне, що скасувати не можна. Але якщо про дощ, хтось його любить, хтось його ненавидить. Чи були негативні відгуки на вашу поезію? Взагалі, як ви ставитесь до негативної критики? Ви знаєте, негативну критику я, якщо сприймаю, то сприймаю від тієї людини, якщо я бачу її доробок, і я бачу, що там десь якась висока планка. Так, якщо людина чогось досягла, і я бачу, що мені десь дуже ще далеко до того, і людина мене десь критикує, що щось не так, я буду рада цій критиці, я ніколи не буду ображатись. А якщо я бачу, особливо це десь, ну, висвітлюється в соціальних мережах, то зараз ми таке покоління, що ми маємо десь можливість це закинути в інтернет. Лайкнути, це... поставити, клас. Так, я ніколи не люблю, от коли мене так дуже хвалять, то ти така там чудова, я знаю, хто мені говорить це щиро, але я знаю, хто говорить мені це не щиро, тому я більше люблю критику, аніж похвалу. І ще раз кажу, критику сприймаю від тої людини, до якої мені хочеться тягнутись, коли мені хочеться так попрацювати, навіть не тільки в поезії, а взагалі в житті, коли мені так хочеться попрацювати, щоб вийти на той рівень і, знаєте, от дивись, як зробила я. От зараз я стою десь з тобою на рівні або і вище тебе. Добре, дякую. Питання є. Слухаємо. Поезія для малюка. Чий лук, так? Я тоді можу питання. Звертаючись до ваших слів, до тих, що вже було сказано, ви говорите, що реагуєте на критику тільки тієї людини, яка вже щось добилася. А якщо та людина не добилася в матеріальному плані, але тим не менше можна ж добитися і в розвитку, і сам розвитку. Тоді той, хто не добився, залишається тільки лайк. Дякую за запитання. Я мала на увазі не тільки розвиток тієї людини, десь я не обмежувала той розвиток. Я не казала, що то мають бути якісь рамки. Що якщо він чи вона така, то має те-то й те-то, то я її послухаю. А якщо вона не має якихось певних інгредієнтів, не побоюсь цього слова, то я не буду прислухатись. Людина з досвідом. Що основне в нашому житті, то є досвід. Ну, літературний досвід. Так, літературний досвід. Якщо навіть людина може не писати, ми можемо бути критиками, не пишучи. Але якщо в нас є думки, які дійсно висвітлюють правду, які висвітлюють об'єктивність. Тобто неважливо, чи людина видала 350, ну, я утрирую, своїх збірок, чи вона має одну, але має таку вагому, що хочеться на неї рівнятися. Дякую.
Я дякую, але я не бачу, це трошечки не повністю відповіло на моє питання, але інакше дякую. А чому не відповіло? Скажіть, що ви хотіли почути? Я теж сидячи почути. В якому плані не відповіло? Тому що є люди, які можуть читати вас складні, все ж таки, десь метафори складні, складне сприйняття. Є люди, які читають, може відтягнулися, чогось не розуміли, і все без свого натхнення можуть не реагувати негативно трішечки. Це така реакція ваша. Тобто, якщо тільки з свого боку не розуміння, може бути все одно тільки лайк. Я відштовхуюся супити ваших цих. Так, може бути. Це мене цікавить в цей момент. Якщо людина читає, так, їй це складно. Я прекрасно розумію, що на колір, смак і тому подібне не завжди можна знайти однодумця. Я не кажу, що я пишу так, що це може бути еталоном. Я знаю, що, тому що є і я читаю інші твори, і це може бути людина теж той же ж самий досвід, але воно мені не йде. Правда, от не сприймається десь мій внутрішній світ. Внутрішній світ того поета чи поетки, чи автора, от не сприймається він мені, десь він мені далекий. Тому є й такі випадки, що є, ну кажу, дуже багато у нас хороших таких поетів, письменників, ну от не сприймається, воно не моє. І я знаю прекрасно, що моє не може бути моїм для всіх. Тобто я до цього відношусь досить лояльно. Можливо, банальне запитання, але чому саме така назва? Бо, наскільки я знаю, журналісти відомих, які в нас в залі є, підраховували кількість правд, слів правди в ваших реченнях, тобто це було 15. В кількості 15 слів правд, і чому воно червоним кольором? Дякую. Вчора ми записували якраз із Ольгою Потюк на обласному радіо програму. Дуже гарно, такі емоції, дай Бог пережити це кожному. Ось, якраз вчора 18:15 вона звучала. Так, дійсно, ви знаєте, я навіть до цього не додумалася, і Оля мені каже, от я підрахувала, в тебе є 15 разів зустрічається. Чому із надлишкових прав? Це назва, можливо, така ж і сама складна, як і вірш. Я в цьому погоджуюсь. Але що хотілося висловити цією назвою і взагалі віршами? Нас оточують будні. У нас свята є, ну, рідше, правильно? І в кожного є своя правда, яку часом хочеться так заховати, навіть від самого себе. Але чи завжди це правильно? І хотілося показати, що правда, вона повинна десь нас супроводжувати. Чи гірка вона, чи вона солодка, вона має бути нашим світлом в кінці тунелі. І якщо ми десь її ховаємо, то чи правильно робимо тільки для того, щоб задовольнити десь своє «я». Заховатися і сказати, що я такий хороший, ну, є воно в мене, так? Я не кажу, що щось, яке недобре, треба висвітлювати, показувати на люди, але навчитися сприймати свою правду. Тому вона є знадишкова. Тому от ці правди, які нам інколи не дуже доречні, які нам інколи б хотілося десь їх забрати, вони є надлишковими. І саме і так само в мене є свої надлишкові правди, і так само вони є тут. Але я завжди переконана в тому, що читаючи, ми не шукаємо автора, ми шукаємо себе десь в якихось цих рядах. Тому червоний колір, ви бачите, що збірка не є, тут немає великої гами кольорів. Це чому так? Тому що я люблю насправді. Інколи я кажу, що моя лірика то є чорно-біла лірика. Чому? Я дуже люблю чорно-білі фотографії, бо вони висвітлюють ту ж саму правду. Вони десь, ну, порівняти, ну, вчора в інтерв'ю говорили, що кольоровий портрет однієї тієї самої людини чорно-білий. Ну, буде зовсім інше, щось ми знаходимо. І ті ж самі правди. Чому виділилося? Та тому, що є тут колір білий, є тут колір чорний, є тут колір червоний. Це ті кольори, десь які нас супроводжують по життю. Що правда йде звідки? Йде від серця. А якщо брати те ж серце, ну якщо вже брати якимось анатомічними своїми, ну все ж таки до червоного воно близько, так? Чи готові ви вкладати у свої книжечки власні кошти, аби більше ще?
Дякую, я готова. З великим за, але оскільки в мене немає зараз коштів, які б я могла вкласти в свою книжку, так тому що тільки десь починається ставати на ту кар'єрну драбину. Ось в наш час зараз стоїть дуже важко. І коли ти заробляєш на прожиття, відкласти те, що вийшло на твою творчість. А зараз знаємо, що це не так то й дешево, не таке то дешеве задоволення, щоб десь дозволити собі видати за свій кошт книжку, і ще так як я хочу, щоб мої книги тобто були доступними і не поставити на них націнку, тобто видавництво, там вже свої такі перипетії, мені дуже хочеться. І я буду старатися, якщо дасть мені Бог, і то все буде добре, якщо в мене десь будуть свої кошти, я буду їх вкладати в те, у свою душу. То хіба вкласти гроші в те, чим ти живеш? Якщо ми вкладаємо гроші, якісь лишні, в ще одну шикарну машину хтось має, так? Чи ще якусь дачу, чи ще якісь такі матері, чи телевізор плазмовий на пів стіни, то чи не можна це вкласти в те, чим ти живеш? Юна, таке питання. Кожен вірш починається трьома крапками і трьома крапками закінчується. Чи можна сприймати це так, що кожен з віршів – це застиглий на папері момент між до і після? Дякую, Ірина. Це гучно сказано. Саме воно так і є. Але чому є три крапки? І немає розділових знаків, крім трьох крапок, і де не де тире, і немає великих букв. Три крапки означає те, що я не знаю, як це почалося, і поки що я не знаю, як це закінчиться. Але коли я буду відчувати, я пообіцяла собі дуже давно, якщо я буду відчувати, що це мій останній вірш, я поставлю крапку в кінці. Тобто це вже не буде трикрапковість, там вже буде точна крапка стояти. А поки що, дякувати Богу, є три крапки. Варто чекати ще більшого, бо не тільки вірші, а ваші твори будете писати, чи у вас є залом, чи взагалі ви пишете на мої. Дякую. Вертаючись знову ж таки до вчорашнього нашого інтерв'ю на обласному радіо, Оля мені таку підкинула думку. Це я вже десь над цим думаю. Вона сказала, якщо ви обов'язково, якщо зможете прослухати, в інтернеті є ця передача, що десь можна знімати короткометражки десь по цих віршах. Щось в цьому таке є. Так от, щось. Ви знаєте, це я ніколи про це якось так не думала, а вчора все ж таки над цим задумалась. Ви знаєте, мені хочеться написати прозу. Мені дуже хочеться написати прозу. В мене навіть є такі шматки прози, але я не вважаю, що її поки що можна дати читачеві. Я не вважаю, я взагалі людина дуже самокритична. Я можу переписувати все по 10-15 разів для того, щоб десь я розумію, що от зараз. Тому не хочеться давати людям якийсь неякісний продукт. Хочеться все ж таки допрацювати до, знаєте, щоб ці грані такі от вони були дуже такі яскраві. Сьогоднішня осінь багатослідна, неначе верлібр. Відсутність спокою – ознака життєвої втоми. Із пам'яттю ділимо ліжко, воду і хліб. І, здається, ділимось всім, та тільки не болем. Вчорашні сліди – немов непроявлені знімки, де душа в душі не змогла впустити коріння. Чи буває у віршах занадто багато жінки? Чи буває у жінки занадто багато терпіння? Що спровокувало написання цього вірша і, зокрема, двох останніх рядків? Я чомусь, мужчини зі мною можуть не погодитись, то таке, але я вважаю, що жіноча доля не порівнюється з чоловічою. Я не фемініст. Тобто я не кажу, що чоловік – це щось другорядне, але жінці дано народити дитину, чого не дано чоловікові. Це насамперед. Жінка емоційніше більше стала. Жінка може більше винести на собі, аніж може винести чоловік. І тому ніколи у віршах не буде забагато жінки, і як би це не було прикро, ніколи у жінки не буде забагато терпіння, бо скільки би їй не давалось, вона це винесе. Дякую. Погоджуюся до жіночої долі, щодо крапок, то я думаю, якщо це дійсно вартісна поезія, то ніколи не буде однієї крапки, якраз буде. І так само тут у цьому випадку три крапки будуть завжди. І це добре.
Яке запитання? Ну, перед тим, як набути своєї стилістичної манери, скажімо так, початкуючі літератори на когось орієнтуються і на кого ви орієнтувалися? Дякую, дякую. Дуже гарне питання. Є дві постаті, які я вважаю кумирами для себе. Перша постать – це Йосип Бродський. Я зараз дозволю собі це сказати. А друга постать – це Сергій Жадан. Це два поети, які, в яких я найбільше можу знайти себе. І коли я їх читаю, у мене виникає бажання написати щось своє. У мене не виникає бажання скопіювати якийсь вірш чи якусь думку. У мене просто десь щось своє народжується. Якщо мати того ж самого Жадана, де в нього, я кажу, і про китайця, і про китайця ще не написала жодного свого вірша. Тобто не тематику я беру із їхніх, а десь щось вони все ж таки зачіпають в мені. Рівнятись на них, знаєте, якщо я скажу, що я хочу рівнятись на Бродського, то я собі поставлю якесь дуже велике клеймо на себе. Це просто те, що мені подобається, це те, що я можу перечитувати кілька раз і знаходити завжди щось нове. Як навіть у книжці є епіграф, починається і якраз і словами Бродського, я зачитаю вам це на російській. Она надевает чулки, и наступает осень. Сплошной капроновый дождь вокруг. И чем больше асфальт, не себя от оспин, тем юбка длиннее и острей каблук. Я казала про демократію, про китайців, про ще якісь там перипетії. Я, чесно кажучи, я уряд, цього... політику. Так, про політику писати. Я не бачу собі цього. І цього напевно не буде. Але що стосується, я не вважаю свої вірші тільки інтимною лірикою. Це лірика. Але це лірика в широкому сенсі, тому що не кожен вірш побудований тільки на почуттях чоловіка до жінки. Я вважаю, що інтим – це коли чоловік і жінка, а те, що між ними, це є інтим. А якщо я описую любов десь до свого сьогоднішнього дня, чи до свого вчорашнього дня, чи до якоїсь своєї події в житті, то я не можу це назвати інтимною лірикою. Я завжди кажу, що це є життєво-філософська лірика. Може, воно так просто правильніше буде трактуватися. Дистанційно можна сказати так. От, не вважаю, що це є суто інтимна лірика. Дякую. А в мене питання, якщо заговорили про лірику, власне, а як пишеться? Як це натхнення приходить? Ви шукаєте натхнення, тобто ви шукаєте вірші, вірші шукають вас. І взагалі, що вам потрібно, які умови для того, щоб писати вірші? Не шукала я чомусь ніколи вірші, а завжди вони знаходили мене. Я дуже люблю тишу і спокій. Це те, чого мені дуже і дуже не вистачає в деякій мірі, а в деякій мірі не хочеться, щоб воно постійно було десь. Тиша і спокій, вони мають велике значення тоді, коли в тебе дуже напружений ритм життя. Коли ти ранком встаєш, цілий день там бігаєш по справах і десь вечором, так? Чи на якихось десь вихідних є якась годинка-дві, де ти можеш приділити тільки собі, дати собі цей час. Саме тиша, саме спокій мене надихають. Оце так, ну, грубо кажучи, надихають. Саме в той період я можу писати. От, просто, ну, от я там, от, наприклад, сидиться десь от, щось, ну, тихо десь щось, навіть просто якісь новини перечитуються, так? От, чи там дивиться, що там десь перечитується щось, або десь там, це ж більше там в інтернеті, десь, ну, навіть не читаючи щось таке, що може надихнути. І тут десь просто якось відвертаєшся, якась приходить думка. І ти так хочеш ловити цю думку, що ти залишаєш все і сідаєш наодинці. Я не можу писати, коли поруч є хтось. Або коли дуже десь шумно. Це має бути я, це моє внутрішнє я і зовнішнє я мають бути разом. От тоді якраз і народжується вірш. Дякую, пані, що украли моє питання, я так мене якраз зацікавило. Скажіть, будь ласка, це інсайт чи це є праця? Тобто, коли вас десь це не розуміє? Ви знаєте, я б сказала, що це 50 на 50. Праця, ви знаєте, в мене от як часто буває, от якраз воно прийшло, припустимо, рядка 4. І я знаю, що там ще мінімум 4 має бути або 8, а я не можу 5 написати. І воно, ну, буває так, що воно інколи сидиш так дуже довгий час, щоб зрозуміти, що повинно бути твоїм п'ятим рядком,
для того, щоб 6, 7, 8, 9 тобі прийшов. От якимось отаким чином. Це 50 на 50, тобто це десь і легко, і важко, і робота, і десь от таке. А мусить бути якісь стимулятори? Кава, цигарки, солодкі, знаєш, насіння солодкі. Кава, до кави в мене взагалі своє ставлення. Я затятий кавоман уже дуже давно. Це кава для мене це щось надзвичайне. Але ви знаєте, наприклад, зимовий приходить період, то я дуже люблю пити чай, я не знаю чому. Ні кава, ні цигарки, ні насіння соняшникові, ні солодке щось. Це не потрібно. Цього не потрібно для того, щоб написати вірш. А от бувало у вас таке, що натхнення, скажімо, раптом приходить, от стоїте ви в черзі. Або читаєте ви пару, тут хова, прийшло натхнення, прийшли вірші, і от вони слухають, і треба їх писати. Були такі ситуації, якщо були, що робите? Ні, не було. Тому що, якщо я, припустимо, читаю пару, предмет, студенти скажуть, це не надто легкий. Я наскільки... Ну, і не поетичний. Так, і не поетичний. Я наскільки, якщо я роблю якусь справу, я віддаю себе всю. Не може воно прийти до натхнення, тому що йому в той час немає місця. Навіть якщо ти та ж сама черга, де стоїш, ну, і та, ну, черга не дуже так себе віддаєш тому протесту, ну, сидиш, але якщо чи стоїш, але черга, то завжди якийсь гам, це завжди якісь бабусі, ну, чисто жданівські ситуації. Чисто такі, ну, не приходить, тоді якось не виходило. Мені на парах, це все ж таки дивлюсь, встигаю чи лекцію дочитати встигну, а семінар чи всіх опитаю, якось десь воно не було таких моментів. Ви, крім поезії, крім навчання, скажімо, студентів, займаєтеся ще наукою. Чи не боїтеся ви, що наука може витіснити поезію? Тому що наука – це така річ, яка вимагає і праці, і часу, і сили, і теж ти ще й спокою. Знаєте, я боюся більше, щоб поезія науку не витиснула. Чому? Тому що наука – це є така інколи така нудна справа. Але ти розумієш, що ти це повинен зробити. Так, сам процес писання дисертації не з легких, так, чи та будь-яка наука, чи писання статей і тому подібне, воно не є легко. Все ж таки хочеш піти книжку почитати, якусь хорошу, а не оце все. От. Але розумієш, що це потрібно. І беручи тему своєї наукової дисертації, я вважаю, що це не якесь масло масляне, що це дійсно є проблема, яка вирішується ця проблема. І я розумію, що ця проблема не буде вирішена тільки на такому томнику там дисертації, що ця проблема буде вирішена наяву і дасть Бог, що люди будуть бачити результати тієї роботи. Тому якось все ж таки стараюсь поєднувати і наукову роботу, і викладацьку, і поезію. Добре, що поки що вдається, і добре, що ми маємо цю хорошу книгу. Чи є ще питання? Чи багато було таких безсонних ночей, коли поезія не давала спати? Дякую. Навіть, знаєте, ночей я страшенна сова. Я от дав так, що я в день сплю, а вечором десь вже займаюся своєю роботою, я би була дуже рада. Мені насправді дуже важко ранками прокидатись, а не спати я можу дуже довгий час. Не те, що це може бути і друга година, і третя, там, і перша. Я абсолютно не буду відчувати того, що я хочу спати, але коли в мене будильник 5:30 дзвонить, я відчуваю, що я дуже сильно хочу спати. І не тільки там поезія, ну інколи захоплюєшся. Останнє, наприклад, що я прочитала, це Люко Дошварна «Запах м'яса». Ну так наскільки хотілося читати цю книжку, що забував абсолютно про все. Чи то перша година була, чи дев'ята. Ну, десь воно не тільки поезія десь не давала спати. Інколи було, що ти сидиш і розумієш, що десь воно до тебе прийшло, і втратиш цей момент, не напишеш. І от писалося. Інколи просто якось хотілося не спати і побути ще десь отак. А чи сняться вам вірші? Було таке, що вам у сні приснився вірш, ви потім встаєте і розписуєте? Щоб приснився вірш не було, але був один час, що приснився один рядочок. І ви його пам'ятали? Треба було ще лягти поспати. То така була ситуація, що я прокинулася, я розумію,
що мені приснився рядок. Я це розумію, але я не можу його згадати. І я, ну це звичайний день, і потім я ще не пам'ятаю, що це було, бо це років два назад було. І потім я не знаю, що стається, але я згадую цей рядок і я його записую. А потім вже десь мені сталося вірше. Так, тільки раз. А сни які сняться? Кольорові чи чорно-білі? Кольорові. Мені сняться кольорові сни. Кольорові, чорно-білі, чомусь немає. У мене дуже буває так, що нічого не сниться. Буває так, що я часом дуже страждала через свої сни, бо вони якісь дуже так вимучували. Але коли мені сняться, я навіть якщо люди, я яскраво бачу очі, якісь риси, обличчя, отакі, ну такі от. Прискіпливо, що десь там якась родинка, припустимо, чи якийсь колір очей. Дуже тобто часто деталі, буває, так, деталі сняться. Чи є ще у нас питання? Ваша авторитетна критика. Вона тебе вдихає, так? На твою любові, вже вона є авторитетна. А чи може така похвала так само надихати? Прошу, авторитет. Дякую. Про критику почну. В 2011 році я прийшла до, на студію до пані Галі Петросиняк. Шкода, що її немає, але в неї там поважна причина, учень є, заняття. І коли я прийшла, я не малювала собі, що я щось таке дуже велике в цій сфері, але коли я читала і слухала критику, чиюсь критику я сприймала, а чиюсь не дуже, я розуміла, що десь щось тут не те, і воно надихало. Але ще раз повторюю, що є люди, які кажуть тобі, що ти хороша, і я розумію, що я справді хороша. І це якраз додає стимулу десь повірити в себе. Якщо критика конструктивна дає можливість і бажання не те, щоб переробитись, десь вдосконалити, щось підправити, то хороша похвала, якщо вона дійсно хороша, вона дає можливість в себе повірити. І це два фактори, які, без яких абсолютно ні. А читало щось для вас, як для поета, заняття в студії Галини Петросиняк? Дало, звісно, дало дуже багато. Дало те, що десь ця сама форма десь коригувалась, але те саме таке зауваження, яке не те, щоб зауваження, яке лунало від більшості наших студійців, але те, що дійсно вірші багатослівні. От, і десь більшість сказала, що десь їх треба зробити поменше, повужче, але я так і цього практично, можна сказати, і не зробила. Тому що я вважала, що от я думаю так, якщо я думаю таким широким реченням, то не буду я його скорочувати. А студія пані Галі – це хороша така, знаєте, певна школа, яка дозволяє, насправді, що головне, коли ти слухаєш когось, ти обов'язково себе з кимось порівняєш, і ти обов'язково десь знайдеш якісь помилки, чи навпаки похвалити когось. І це дуже позитивно впливає саме на... Зараз душі чи міняються вас, чи такі, як були, чи і залишилося, чи змінилося щось? Дякую. Є таке. Було таке, що коли були студентські роки, воно, можливо, це ж була, переважала та ж сама любовна лірика. А коли вже десь стала дорослішою і десь уже побачила інші горизонти, десь відкрились інші питання, то тоді якраз уже десь воно і змінилося. Саме в цей період. Такої, ну, сумніву, самокритики до власної душі? Були. Я казала, що я дуже самокритична людина. Мені дуже хочеться себе покритикувати для того, щоб бути впевненою у собі. Щоб бути впевненим. Тому самокритика в мене присутня завжди. Думаю, що вона і ніколи від мене не відійде. Я хочу себе критикувати, і щоб... знаєте, мені ніколи не хочеться при будь-яких розкладах в моєму житті, неважливо, чи я стану якимось видатним авторитетним біологом, чи письменником, чи поетом, я ніколи не хочу, знаєте, зірковою хворобою захворіти. Ось, тому все ж таки, от так. Перший? Є такий час, коли не пишеться і майже не живеться. День жалоби за словом знехтуваним у будні. Засинаю на ранок, не знаходячи в тілі серця. І холодно так, немов торік у грудні. Я сповідую музику твоїх кроків у спокій, де немає нічого, окрім стін із фанери,
І виникає лише одне запитання, доки ти не випускатимеш мене з душі своєї, немовби з темної печери. Я там задихаюсь, втрачаюсь, малію, стаю непомітною, неспокійною, злою. Треба ж так полюбити і сказати, що вірю, вірою непохитною, хоча все-таки людською. У нас людей посезонно змінюються боги, хоча одного тримаємо під невпинним серцем. Він потайки пише всі анотації та епілоги на чистоті життя сотні тисяч мегагерців. Бо є такий час, коли замовкає навіть тиша, і в чашку улюблену капає дощ на терасі. Немає брехні більшої, ніж та, коли нишком ховаєш недопалки в старенькій китайській вазі і кажеш собі, що ніхто не помітить змови твого серця і навдивовижу терпкої осені. Але пам'ятай, що є такий час, коли слово шукає тебе загубленого часу. Thank you.